І у нас новий гість Юрій Павленко, народний депутат, представник опозиційної платформи «За життя». Пане Юрію, вітаю, дякую, що завітали. Вітаю вас. Ну, традиційне питання до всіх політиків у мене сьогодні. Як вам вибори, як вам перші результати? Чи задоволені ви ними, чи вважаєте, що результат вашої партії міг бути більше? Ми задоволені результатом виборів, результатом нашої політичної сили. Міг бути більший, але, я думаю, перед нами ще стоять нові виклики і нові завдання. Насамперед, хотів би подякувати всім, хто прийшов на виборчі дільниці. Це надзвичайно важливо. Сьогодні мій син вперше в своєму житті голосував і робив це з максимальною відповідальністю. І дуже добре, що все-таки майже 50%, не дивлячись на літо, українських громадян прийшли. Я хочу подякувати всім, хто проголосував і віддав свої голоси за опозиційну платформу «За життя». Ми цінуємо ваш вибір. Ці мільйони українців фактично проголосували і підтвердили наш мирний план, підтвердили наші вимоги щодо зупинення тарифного геноциду, скасування медичної, пенсійної, інших псевдореформ, які натворила попередня влада. Фактично, от ті партії, які складали більшість протягом 5 років у Верховній Раді, вони отримали повну поразку, а відповідно їхні гасла, їхня політика на руйнування, на протистояння, на ненависть всередині суспільства отримала від людей вже остаточну крапку. Тому сподіваюся, що наступна Верховна Рада України, вона не повторить помилок попередньої Верховної Ради, яка вже йде в історію, і почне в першу чергу займатися тими проблемами, які найперше хвилюють людей. Порушення виборчого процесу, які сьогодні мали місце в регіонах, наскільки вони були масовими, який характер вони носили, і наскільки вони могли спотворити результати волевиявлення? З тою інформацією, яку ми збирали і продовжуємо збирати, бо зараз іде один з важливих етапів виборчої кампанії – це підрахунок голосів. І я знаю, що на окремих округах заплановані деякі дії по зриву результатів на окремих дільницях, по фальсифікаціях. Я звертаюся до всіх витримати цей етап. Ми продовжуємо контролювати вибори, і ми маємо достатньо сил і ресурсів для того, щоб захистити волевиявлення людей. Що стосується масовості, так, вони були масовими, причому в різних регіонах України. Чи вплинуть вони на остаточний результат виборів, це має вже зафіксувати і визначити Центральна виборча комісія. Але от сам хід виборчої кампанії, власне, сьогоднішній день голосування, ну, дав відповідь на питання, а чому з ті партії більшості не хотіли голосувати і змінювати виборчу систему, відміняти мажоритарку. Бо основні порушення, вони йшли якраз в конфронтації між депутатами-мажоритарщиками, особливо коли сходились на одному окрузі представники партії більшості, або йшов один із кандидатів від діючий народний депутат від фракції, які складали більшість в Верховній Раді. І просто засівали округи, намагаючись підкупити. І, до речі, до сих пір продовжують певні технології застосовувати. Тому на наш погляд, і ще раз, скажімо, хід голосування підтвердив, що наша вимога, аби вибори відбувалися за відкритими партійними списками, вона була правильна. Треба зробити все, аби цей закон в повній мірі запрацював. Разом з тим, ми вже в ході цієї кампанії побачили, що необхідно підвищувати відповідальність, кримінальну відповідальність по відношенню до членів дільничних комісій, голів дільничних комісій за порушення виборчого законодавства, а також підвищувати відповідальність за застосування брудних і чорних технологій. Бо наша партія, ну, проти нашої партії, я думаю, було застосовано найбільше різноманітних технологій по тому, щоб не допустити нас на вибори, зняти з перегонів нашого лідера Юрія Бойка. Різні провокації і чорні технології були застосовані, ну, от величезній кількості. Тим не менше, попри кількості. Це вам вдалося взяти другий результат. Але так, тому що в першу чергу ми мали що? Ми мали довіру і підтримку попереду, людей. Зрозуміло. Попереду коаліціада, потім прем'єріада. Як ви вважаєте, як багато людей з колишньої влади буде брати участь у цьому процесі? Чи зможе Петро Порошенко, скажімо, впливати на політику? Ну, я думаю, що коаліційні переговори, якщо вже не почалися, бо є вже попередні екзит-поли. Разом з тим, остаточні переговори
почнуться після повного підведення результатів виборів, коли кожна із партій зрозуміла, скільки вона має фракцію в кількості не тільки по партійних списках, але і пройшло депутатів-мажоритарників. Це все буде впливати на остаточне формування коаліції або МОНА. Монопартійна може бути Верховна Рада. Це мало ймовірно, але, знову ж таки, все залежить від кількості мажоритарників. В будь-якому випадку, для опозиційної платформи «За життя» є чітка програма. Ми не женемось за посадами. Для нас важлива реалізація тих ключових пунктів програми, з якими ми йшли до людей. Це, в першу чергу, реалізація нашого мирного плану через прямі переговори з усіма, від кого залежить мир. Це питання ціни на газ, зниження її. Це зниження тарифів, це відміна медичної, пенсійної і ряду інших псевдореформ, які зробили неможливим життя людей. Власне, ви вже на цьому зупинялись. Дякую вам за цю розмову. Юрій Павленко, народний депутат, представник опозиційної платформи «За життя», відповідав на мої питання.